Пристрої вимірювання швидкості повернулись на українські дороги. Патрульні починають використовувати спеціальні пристрої TrueCam. Минулого тижня поліцейські працювали в пілотному режимі, а вже відсьогодні на недобросовісних водіїв чекатиме адміністративна відповідальність. Цю є вже перші порушники, дізнавали журналісти «Правда тут». Можна так спішити, Дмитро Валерійович. Ваша безпека. Перевищив швидкість – плати. Нововведення з перевірками за допомогою спеціального пристрою TrueCam для Дмитра не новинка. На запитання, чому ж таки перетиснув на газ, відповідає. Ми побачимо. Бо правило, значить, є правило. Якщо 60, значить, треба їхати 60, правильно? Інформацію про порушників патрульні одразу заносять в базу даних. Постанову видають на місці. Це постанова. Ви порушили пункт правил 12.4. Рухались з недозволеною швидкістю. Тому виноситься вам постанова, штраф 255 гривень. Будь ласка, оплатіть його протягом 15 діб, тому що сума штрафу подвоїться. Поціновувачі швидкої їзди відтепер не зможуть утекти від відповідальності. Прилад TrueCam фіксує порушників на відстані понад 1000 метрів. Якщо швидкість перевищує максимально допустиму, пристрій починає автоматично записувати відео з даним правопорушенням. І на відстані близько 30 метрів пристрій завершує зйомку, фіксує державний номерний знак автомобіля. Минулого тижня копи працювали в попереджувальному режимі. Відтепер ж на порушників очікує адміністративна відповідальність. Наразі в столиці перевіряє швидкість на дорогах дві патрульні групи. 8 порушень, правопорушень було зареєстровано, по яким було винесено постанови і притягнено до адміністративної відповідальності. Швидкісний режим перевищили більш ніж як на 100 км за годину. Рухалися в межах міста. В місцях перевірки швидкісного режиму копи вмикають маячки синього кольору. Адреси, де відбуватиметься патрулювання, розміщені на сайті патрульної поліції. Ірина Ніколенко, Яна Мацієвська та Євген Падерін. Новини «Правда тут».